Генеральне консульство Польщі у Львові досі не працює. Коли роботу відновлять, поки що невідомо. Нагадаю, польські дипломатичні установи припинили свою роботу по всій Україні через напад на консульство у Луцьку. Раніше віце-міністр закордонних справ Польщі Ян Дзідзічак заявляв, що до часу, поки українська влада не забезпечить належну охорону польських консульств, установи в Україні будуть зачинені.